На Закарпатті розпочинають роботу з модернізації харчоблоків у закладах освіти. Про це повідомив голова облдержадміністрації Віктор Микита. У приміщеннях шкільних їдалень будуть практичні меблі та м'яке освітлення, загальний мінімалістичний інтер'єр із використанням екологічних оздоблювальних матеріалів. Для якісного та швидкого обслуговування в харчоблоках налаштують сучасний технологічний процес приготування їжі, наголосив очільник області. За його словами, Закарпаття у 2022 році отримає субвенцію на реалізацію проєкту в розмірі близько 47 мільйонів гривень.